музичної творчості молоді відбувся День відкритих дверей. На майстер-класах керівники знайомили всіх з темою своїх гуртків. Ведуча Лілія Костянтинівна розповідала про гуртки і знайомила з розкладом центру. Глядачі ознайомилися з гуртками: креативне рукоділля, м'яка іграшка, ювелірне мистецтво, бісероплетіння, екогурток та інші. Дуже популярний гурток екології. На екогуртку можна було не тільки побачити багато тварин, а ще й доторкнутися та погратися. Там були представлені зайчики, кролики, морські свинки, черепахи та равлики. Займається тим, що діти приходять і втілюють свої задуми. І вони втілюють з того, що у нас є на даний момент. Ми робимо те, що знадобиться потім з того, що ми взяли в побуті. Дуже яскраві вироби з бісероплетіння. Творчості є власний аеродром. Ярослав Іванович, керівник гуртка, моделіст-конструктор. Діти в гуртку займаються моделюванням, конструюванням літальних апаратів, конструюванням транспортних средств, які рухаються. Хто хоче займатися авіамоделізмом, хто хоче судомоделізмом, хто хоче всякими. В основному займаються свободно літаючими і парус, тобто ж використання резини і вітру. Ну, є і радіоуправління, внепілотні радіоуправляємі апарати. Андрій Головко, керівник гуртка «Дерев'яна майстерня». На кружки ми займаємося різьбою по дереву, працюємо з фанерою, творимо різні цікаві речі, які полезні в биту. Можна використовувати в качестві декора, інтер'єра. Проводимо замечательне время і займаємося рукотворчеством. Гостей зустрічала Олена Вячеславівна, методист центру. Ми раді бачити на території нашого закладу і маленьких діточок, і дорослих, і батьків, і дідусів, і бабусь. Бо для них це також свято, свято для їхніх внуків. Кожен сьогодні може вибрати за бажанням гурток, де він може проводити свій вільний час. Наш заклад пропонує різні напрямки. І, по-перше, це технічне творчення, декоративно-гурткове, дозвілля для діток. Професійна орієнтація – це дуже важливо. Тому ми сьогодні раді всіх бачити, вітати. І думаємо, що кожен за бажанням отримає те, що він хоче. Олена Анатоліївна, директор Центру технічної творчості молоді. Нас дуже багато в цьому році гуртків. Є багато різних нових гуртків. Гуртки і декоративно-прикладної творчості, естетичного напряму, науково-технічної творчості. Я запрошую всіх-всіх діток разом з батьками, зі своїми близькими, друзями, знайомими приходити до нашого позашкільного закладу і займатися в гуртках. Центр в нас запрошує всіх-всіх протягом всього тижня. Вихідних в нашому закладі нема, тому що гуртки для вас, дітки, для того, щоб ви розвивали свої творчі здібності, робили роботи своїми руками і пізнавали багато нового і цікавого. Софія Шевченко та Ілля Гарбуз для програми «Сучасне життя».